Без газу Україна не залишиться, допоможуть європейські країни. У цьому переконані очільники «Нафтогазу України». У компанії наголошують, нині можна поставляти реверсний газ з Угорщини і Польщі. А з вересня буде можливо і зі Словаччини. Усі ці поставки повністю замінять Україні газ, який надходив напряму з Росії. Крім того, вже незабаром, кажуть фахівці, у нас з'явиться шанс інтегрувати в єдину європейську газову систему. Посприяють цьому підписанню економічної частини угоди про асоціацію з ЄС, яке заплановано на 27 червня. Країни Європейського Союзу збудували цілу серію інтерконекторів, які зв'язали національні газотранспортні системи. І сьогодні вони здатні ділитися газом із своїх сховищ із країнами-сусідами. Звичайно, важливо прискорити всі проекти інтеграційні, які дозволять нам вже практично з цього року більш інтенсивно і більш ефективно використовувати європейську єдину газотранспортну систему, тому що це найшвидший варіант в пошуку альтернативи російського газу, якого в нас вже практично сьогодні немає.